Попри карантин, комунальні служби Прилуки, що забезпечують безперебійну життєдіяльність міста, працюють у штатному режимі. З настанням тепла комунальники розпочали розчищення прибордюрних зон, прилуцьких доріг від вуличного змету і сміття. 21 та 22 квітня працівники комунального підприємства «Послуга» наводили лад на вулиці Садовій. З самого ранку кожного дня техніка працює в повному складі. Те, що ми запланували, а саме завершити сьогоднішнім днем вулицю Садову від відрізка Соборна Шевченка. Мулу намулення було дуже багато. Техніка весь цей мул зрізала. Даний мул вивозився за межі міста. Тобто на даний час дана вулиця приведена в порядок. Роботи із розчищення бордюрного каменя комунальне підприємство «Послуга» розпочало щойно стало на погоду. І наразі лад наведений на низці прилуцьких вулиць. Час ми пройшли 5, це Коптєва, тоді ми завершили Зимську, пройшли повністю Садову. Далі плануємо по Соборній двигатися від паспортного. Ну і поетапно промежуточні всі вулиці будемо проходити. Наразі зчищену землю комунальники використовують для підсипання найбільш проблемних ділянок автошляхів із ґрунтовим покриттям. Якщо люди просять, то ми допомагаємо з висипкою, а взагалі плануємо далі весь ґрунт завозити на полігон для того, щоб зайнятися тепер перешаровкою ґрунту. Так як погодні умови дозволяють, полігон зараз приходить в належний стан, то перешаровка вона вже потрібна, тим більше піднімається температура, і ці процедури треба вже ми повинні будемо робити.